Розтягнув так ще більше, щоб їх було налашно. А де Ромко пішов? Щоб пропав? От тут бачите, слід виявляється. Там вже в землі щось невідомо, що. Ну щось лежить. Там може навіть лежати якийсь великий камінь. Великий камінь, щось таке, ну може так відбивати. Або щось якийсь там десь давно була скопана земля. Скопана вона. Але так глибоко скопана. Так, воно посиво, там вода за. Там розумієте, там вода затікає. І ці от нам. Пустоти утворюється. Нема там пустоти. Нема там пустоти, там просто більше води. Там от просто більше води. Вона більше. Ну, вона... рихлість, ні, рихлість. Я розумію. Навіть не то, що вона більше, вона інша водонасиченість. О. І, от, і зміна у тої водонасиченості, вона оце от показує. О. Я брав Георгіда в Карпати, там де згоріла була якась гостиниця. І попросили пройтись по трасі, як вони хочуть газ прокласти. Я кажу, для чого вам це? Та ми хочемо подивитися, які там є волони, які нам треба брати екскаватор. 1.5-кубовий, 3-2-кубовий.